Що дозволить цей закон? Саме головне, це закон дозволить нарешті громадянам, які проживають і являються мешканцями гуртожитків, які свій час працювали на підприємствах, отримати це житло і приватизувати його. Тому що ми знаємо, проблема була в чому? В 90-х роках під час приватизації фактично гуртожитки, вони були незаконно включені до статутних капіталів, до статутних капіталів підприємств і фактично були передані за копійки, тобто фактично були без за невеличкі кошти передані разом з іншим майном підприємства. Тому зараз ми фактично цим законом встановлюємо справедливість, ми даємо можливість, що ці гуртожитки були повернуті фактично громаді, тому що першочергово це питання, це повинно вони на баланс місцевих органів, місцевого самоврядування органів потрапити, тобто до громади, і вже після цього, коли на балансі будуть, звичайно, люди будуть мати можливість приватизувати своє житло, в якому багато років є люди поколіннями, там вже ще батьки, може навіть бабусі там жили, дідусі, і вони вже третє покоління живуть в цих гуртожитках. Цей закон має велику історію. Над ним працювали понад півроку. Він був заветований, але ми, як представники фракції Народного фронту, долучилися до його опрацювання і зробили все, аби наші українські громадяни знали, що ми піклуємося про них, що ми розуміємо їх проблеми і голосуємо про ті необхідні законопроекти, які є сьогодні на часі.